Жінка починає міняти чоловіка. Коли жінка і стареть, плаче, не переставайте розвиватися у стосунках. Це стосується як чоловіків, так і жінок. Всім приємного доброго дня. З вами сьогодні психолог-енергопрактик Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі». І сьогодні ми розглянемо тему причини зрад. Чому це стається? Тема зрад – досить непроста і глибока тема. І, звичайно, в цій програмі я можу дати вам лише топ-причин, топ-5 помилок, які ми робимо, що спричиняє саме зради у відносинах. Тому давайте потихеньку будемо розбиратися. І перша глобальна причина – це страх. Страх залишитися одною одним. Так? Особливо це стосується, звичайно, жінок. Тому що страх одинокості, насправді, він живе дуже-дуже глибоко. І із цього страху, коли ми боїмося, ми завжди тривожні, ми зажаті, да? Наше тіло зажате. Відчуваєте завжди це. Чому? Тому що коли ми зажаті, ми не можемо свободно і ми не можемо вільно відчувати себе у стосунках. Також у стосунках не може вільно відчувати себе ваш партнер або партнерша. Тому перше, що потрібно зробити, це розібратися в причинах своїх страхів. Так? Не боятися залишатися наодинці з собою, не боятися втратити. Адже відносини – це рівноцінний енергообмін між двома партнерами. Зараз я буду давати топ-причин, але я хочу, щоб ви зрозуміли одне, що, звичайно, є стосунки, де зрада – це, можливо, закономірність. І я не буду зараз говорити про психічно неврівноважених або хворих людей, да? В тих, в яких є якісь, можливо, нервові зриви, да? Або відхилення у психіки. Я буду говорити про нормальних, звичайних людей, які намагаються вибудовувати стосунки. Адже, чесно вам зізнаюся, що якби, можливо, в школах трішки більше давали нам бачення, як же вибудовувати здорові стосунки, а не хворобливі, то, можливо, нам би було набагато легше у житті. Ну, набагато легше, але, можливо, не так цікаво. Так? Чому? Тому що кожен день ми пізнаємо щось нове. В першу чергу потрібно пізнавати себе, розуміти, звідки йде глибина. Адже єдине, звідки ми можемо навчатися стосункам, це приклади наших батьків, приклади наших сімей, в яких ми виросли. І це не завжди самі хороші приклади, згадуючи там сварки між батьками. Можливо, в когось сім'ї були неблагополучні. І тому ми вибудовуємо ці стосунки, як вміємо. І, на мою думку, перша помилка, коли уже маємо причину, десь під причину для зради, це коли ми перестаємо розвиватися у стосунках. Що це означає? Я трішки розшифрую це, да? Дам вам трішечки таке пояснення. Коли ми приходимо в стосунки, то, як правило, у нас є що в стосунках? Є «я хочу вийти заміж, щоб народити дітей, щоб мати там будинок або квартиру, щоб один раз виїздити десь в відпустку», так? І все, на цьому все закінчується. Ми хочемо лише те, що знаємо, маємо в підсвідомості, те, що маємо шаблонно, те, що мали наші батьки, те, що, можливо, ми бачимо у суспільстві, так? Не переставайте розвиватися у стосунках, не переставайте ставити для себе цілі, не переставайте говорити і розмовляти зі своїм партнером, не переставайте мріяти і бажати для себе. Тобто це одна із причин, коли ми насправді зупиняємося. Коли ми досягнули того чи іншого рівня, так, у нас є діти, у нас є вже там квартира або будинок, дах над головою, у нас є якась там машина, можливо, дві, да, і ми зупиняємось. Нам не цікаво стає. Тобто нецікавість – це одна з причин, коли ми починаємо віддалятися один одному. Звичайно, віддалення один від одного – це веде до зради з одної чи з іншої сторони. Коли нема уже того такого вогнику, напевно, в стосунках, нема навіть тої іскорки, і
ми починаємо це все шукати в інших людях. Жінка, як правило, шукає емоції, їй завжди не вистачає емоцій в стосунках. Чоловік також йде на емоції. Чому? Тому що для чоловіка важливо відчувати себе королем у стосунках. Так? Так як ми, згадайте, дівчата, коли ви зустрічалися зі своїми чоловіками, ви дивилися на них такими яскравими очима, ви їх боготворили, да? Ви хотіли все для них зробити. А потім в стосунках, це все зійшло на нівець. Так? І, звичайно, якщо ви бачите оці дзвіночки, потрібно продовжувати працювати над собою, потрібно щось робити, потрібно зразу звертати на це увагу. Друга причина – це, як я вже говорила, це страх втратити партнера. Так? Ці страхи ви самі, можливо, навіть не проробите, можливо, ви навіть не знаєте. Звертайтеся до спеціалістів і дивіться, розбирайтеся, звідки йде цей страх залишитися одна. Можливо, я не впевнена в собі, можливо, батьки колись розлучилися, для мене це було травмою, так? Я не справлюся, я не вмію брати відповідальності за своє життя. Я взагалі не знаю, хто я і чого я хочу. Тому все, що я не доотримала від своїх батьків, любові, я не знаю, там, уваги якоїсь, відчуття безпеки, да, я намагаюся отримати від партнера. І знаєте, така жінка буває, дай, мені потрібно уваги, дай мені більше, ти зі мною мало проводиш часу, куди ти ходиш, чому тебе постійно немає. Тобто це все намагання заціпитися за стосунки, страх втратити партнера. Але знаєте одне, коли ви маєте страх і коли ви туди вкладаєте свої думки, вкладаєте свою енергію, як правило, ви отримаєте те, про що думаєте і чого боїтеся постійно. Все, куди ви вкладаєте свою енергію, воно починає рости, має таку властивість виростати. І насправді це вже 90% того, що ви дійсно можете втратити партнера. Це стосується як чоловіків, так і жінок. Третя помилка, це дуже мені теж вона імпонує, да, і я розумію, що це насправді так, це намагання змінити партнера. Все банально і просто. Коли ми зустрічаємося, ми, жінки, як правило, замічаємо, да? Можливо, десь і не замічаємо, можливо, десь наші гормони, наші оці всі, чоловік подобається, так? Ми замічаємо десь такі дзвоночки, що нам щось не подобається, і в нас на підсвідомості вже є. Я це зміню, це все зміниться, він заради мене зміниться. Тобто ми займаємося самообманом. Чоловіки, навпаки, вони зустрічають жінку веселу, таку вдохновену, да, таку мотивуючу його, така, яка дивиться на нього з тими відкритими очами і пишається ним, так, і їй все подобається. І він закохується саме в цей об'єкт. Після того, як вони одружуються, чоловік не намагається змінити жінку. Він намагається зберегти той образ, який був початковим. А жінка починає міняти чоловіка, починає пристосовувати під себе, починає контролювати. І це також дає віддалення партнерів. Це також дає уже повод для того, що можуть бути зради. Тому не намагайтеся змінити партнера. Як тільки у вас виникає така думка, що мені треба щось в ньому змінити, змінюйте себе. Відразу звертайте увагу на себе і починайте себе змінювати. Це дасть вам змогу розвиватися, дасть вам змогу рости сама для себе і рости в очах свого партнера. Це стосується і чоловіків також. Як тільки вам хочеться щось міняти в своїй жінці, щось вам починає не подобатися, або говоріть про це, або міняйте щось собі. Це також дуже важливо. Це важливо для кожної людини. Кожного дня робити щось для свого розвитку, для свого росту. Четверта помилка – це маніпуляції у відносинах. Це дуже поширена помилка, так, і намагання втримати людину різними способами. Дуже часто приміняють, ну,
Трошки більше це, звісно, звичайно, приміняють жінки. Чоловіки трошки рідше це роблять, але вони маніпулюють по-іншому. Згадайте себе, жінки, в таких маніпуляціях, як «якщо ти мене кинеш, я з собою щось зроблю». Це говорять і чоловіки також. «Якщо ти від мене підеш, я без тебе не зможу жити». «Якщо ти не зробиш це, то я там, не знаю, піду і знайду собі когось другого». Маніпуляція у відносинах – це завжди призводить до того, до розрушення відносин. А розрушення відносин, звичайно, призводять до зрад. Тому не допускайте цього, будьте відверті один з одним завжди. Пам'ятайте, що відносини – це, в принципі, щоденна робота. П'ята помилка, яку я виділила, – це те, коли ми не вміємо чути і слухати партнерів. Ми не чуємо, ми не знаємо, ми не розмовляємо. Приходимо додому, і в нас одні і ті ж самі розмови. Відслідкуйте, послідкуйте за собою, про що ви говорите. Як правило, ми говоримо, що купити, що ми купили, що сьогодні було, що з дітьми, що потрібно для дітей, що робити завтра там з якимись там комунальними послугами, будь-чим. Але ми не говоримо про наші відчуття, про наші емоції. Ми не розуміємо один одного, ми не знаємо цінностей один одного. Зрозумійте одне, що інколи для вашого партнера може бути щось цінним, те, що не є цінним для вас, але ви зобов'язані про це знати, просто зобов'язані. І це можна робити лише відвертими розмовами, чесністю один з одним. Знаєте, мені здається, що набагато важливіше вміти відпускати людину, коли ви бачите, що ваші відносини мертві. Коли у відносинах є ще що виясняти, коли ви сваритеся, коли жінка істерить, плаче, сідайте, виясняйте, сідайте, говоріть, працюйте над відносинами і повірте, є можливість це зберегти. Коли відносини мертві, коли вам нічого більше не хочеться, коли ви бачите, що б ви не робили, як би ви не розвивалися, ваш чоловік все одно не звертає на вас увагу, це означає, що є інша жінка. Це означає, що там, можливо, є любов. Навчіться відпускати. Не заради нього, не заради іншої жінки, заради себе самої. Тому що ваше життя одне. І потратити своє дорогоцінне життя для того, щоб утримувати когось і страждати самі при цьому, я вважаю, це неправильно. Тому завжди розвивайтеся. Завжди вкладайте в свій розвиток, займайтеся своїм тілом, своїм здоров'ям, займайтеся своїми знаннями, своїм саморозвитком. І, як правило, коли ви розумієте, чого ви хочете, коли ви розумієте, хто ви є насправді, коли ви розумієте, ким насправді є партнер і чого насправді хоче ваш партнер, ваші відносини будуть обов'язково здоровими. А я бажаю вам всього найкращого, бажаю вам любові, добра, тепла і світла у ваших відносинах. Без зрад, без болі, без страждань, тільки сама безумовна любов. З вами була Альона Фегер. І програма «Хвилинки для душі». До нових зустрічей!